На вулиці Тернопільській по обіді автомайстри побачили підозріле авто. Причиною занепокоєнь стала невідома річ, прикріплена до автівки. Юрій був одним з перших, хто звернув увагу на предмет, який був приклеєний до днища лендровера. Автомайстер спочатку подумав, що то частина обшивки салону. Однак, придивившись, зрозумів, що предмет не схожий на автозапчастини. Відтак вирішив дочекатись власників. Дочекавшись, разом подзвонили до правоохоронців. Міліціанти прибули за кілька хвилин. Згодом МНСники, пожежники та про всяк випадок лікарі. Майже 4 години з допомогою робота рятувальники намагались дістати вибухівку. І таки вдалося. При ретельному обстеженні місця події об'єкт, схожий на вибухівку, був знешкоджений. На даний час буде вирішуватися питання про відкриття кримінального провадження. У Львові масове отруєння. 22 людей, серед них 3 дітей, на лікарняних ліжках. Усі купували курку-гриль в одному і тому ж супермаркеті «Арсен», що на проспекті Чорновола. На смак та запах курятина, через яку отруїлись люди, жодної підозри не викликала. Навпаки, мала апетитний вигляд, кажуть потерпілі. Йшли біля того відділу, де було м'ясо, і спокусилися на ті. Вони мали такий привабливий вигляд гарний, купили ми. І вже о 12 годині ночі були симптоми. Це я вже відчув і та дружина. Двоє то дітей вони відчули вже пізніше. В лікарні люди звертались протягом кількох днів. Кого забирала швидка, інші ж приїжджали до шпиталю самі. Всі пацієнти однозначні, кажуть, отруїлися, бо їли кури-гриль. Вони поступили з коротким інкубаційним періодом після вживання їжі даної. І з високою гіпертермією, з явищами діареї, блювотою. Діагноз при поступленні у всіх 9 – харчова токсикоінфекція. Те, що люди отруїлися в їхньому супермаркеті, представники «Арсену» заперечують, мовляв, кури були свіжі. Тепер підприємці чекають на висновки експертів, а допоки птицю гриль в магазині не продають. Працівниками обласної та міської СЕС відібрані лабораторні дослідження, результати яких будуть в четвер. Після цього будуть або підтверджені, або спростовані дані факти. На сьогоднішній день ми не можемо стверджувати, що це є саме наша курка-гриль. Що призвело до отруєння людей, з'ясовують впродовж 2 днів. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження та порушення правил запобігання епідеміям. Якщо провину підприємців таки доведуть, їм загрожує мінімум штраф – максимум 3 роки за ґратами. Проводиться комплекс слідчих дій. Наразі встановлено, що всі потерпілі вживали кури-гриль, які придбали в одному із супермаркетів в місті Львові. Наразі життю пацієнтів, які отруїлися, нічого не загрожує. Вони перебувають на лікуванні. Жінку, яка найбільше постраждала, вже перевели з реанімації до звичайної палати. Марта Савка Семенчук, Олексій Музика, Львів ТБ. Заломили руки, виштовхнули з тролейбуса та змусили просити гроші в перехожих. Саме цим закінчилась перша поїздка 15-літньої студентки у львівському електротранспорті. Проте, на думку самих контролерів, все було зовсім по-іншому. Соломія приїхала до Львова на навчання 2 місяці тому. В тролейбус увійшла вперше, купила квиток і ще не встигла його закомпостирувати, як одразу зустріла контролерів. Дізнавшись, що проїзний документ не дійсний, чоловік і жінка вхопили дівчину за руки, виштовхали на вулицю і почали вимагати штраф. Вони мені сказали, або ми зараз викликаємо міліцію, або ти платиш нам 30 гривень. Я кажу, я не маю. Вони кажуть, значить джебрей. На душі дуже було неприємно через те, що вони мене, і можна сказати, побили і так принизили перед людьми. На вимоги перехожих відпустити неповнолітню дівчину контролери не відреагували. Міліціонер, який втрутився в конфлікт, переконати їх також не зміг, пригадує Соломія. Вона сказала до міліціонера, це контролерша, що або він платить за мене, або йде геть і не впається в цю справу. Проте контролери зовсім іншої думки. Переконують, що діяли в межах своїх повноважень і не змушували дівчину жебракувати. Вона мала 6 гривень, її жіночка дала 10 гривень і кажуть нам, беріть і відчепіться дівчини. Ми 16 гривень не беремо, бо ми працюємо по квитанціях. Значить, хтось там ще докинув 14 гривень, я видала квитанцію і все. Ніякої бійки, ми навіть пальчиком до неї не дотронулися, яких ми маємо свідків. Я зразу хотів відпустити її, але то вже зробила, бо я бачив, вона каже, грошей немає, я вже це не мішав, ми вже нічого не говорили. А то все наробила тої каші ота дівчина, що дзвонила до адвоката свого. Але юрист запевняє, контролери взагалі не мали права стягувати штраф, оскільки вони не є уповноваженими особами. Якщо контролери виявили людину, яка проїжджає без
квитка, тобто порушила адміністративне правила проїзду, вони були зобов'язані, оскільки вони не мають на це повноважень, викликати працівників міліції, які би склали протокол. Батько Соломії написав заяву до правоохоронних органів. На справедливість їхнього рішення сподівається і керівник контролерів. В даному випадку має діяти правосуддя, і правосуддя має бути не односторонні, а розглянути всі питання даної справи. І якщо контролери будуть визнані винними, це звільнення. На правосуддя надіється і сама постраждала. Запевняє, грошей їй не потрібно. Просто хоче, щоб така ситуація не повторилась ані з нею, ані з іншими. Михайло Тимуляк, Олексій Музика, Львів, ТБ. Військовий штаб Західно-оперативного командування, що розташований у Львові, скорочують. Внаслідок цього майже 400 сімей змушені шукати нову роботу. Ви бачите, це колишнє друге КПП, контрольно-перепускний пункт, і основний поток відвідувачів військово заходили через саме це місце. Зараз пост знятий, брама зачинена, тобто Західно-оперативне командування почало переїжджати. Офіцерам пропонують переїхати служити в Рівне, де створюють аналогічну структуру. Проте не всі погоджуються, адже у цьому випадку їм доведеться здати своє службове житло у Львові, а гарантії отримання нового ніхто не дає. Якби все-таки оперативне командування залишалося в Львові, напевно, все-таки би продовжив би службу. Але в зв'язку з сімейними обставинами та іншими обставинами, на даний момент переїжджати на інше місце служби, не маю доцільності і не бачу на даний момент потреби, тому було мною прийнято рішення все-таки звільнитися. Скорочення відбувається у рамках державної програми реформування Збройних сил України. Станом на 1 січня 2014 року Західно-оперативне командування має припинити існування. Офіцери, які зараз проходять там службу, їм запропоновані нові посади, вони готуються на переход на нове місце служби. Офіцер запасу Володимир Голима запевняє, що знищувати Західне оперативне командування не можна, адже воно має найбільш дале географічне розташування, що в свою чергу дозволяє оперативно реагувати на ймовірні загрози. Більше того, місто тратить податкові надходження. 400 років орган регіонального військового управління знаходився саме у Львові. Тобто це прийшло ще в часи Австро-Угорщини, це було закріплено за часи в Польщі, і саме головне, це було підтверджено за часи Радянського Союзу. Мешканці Львова, які понад 60 років жили по сусідству зі штабом, захищають військових. Хай би верталися назад, тут хай би був порядок і дисципліна, бо як розбазарять по кусочка, то приміщення. Будівля штабу простоювати не буде, адже сюди зведуть військомати з усього міста. Роман Поронюк, Віталій Дмитарко, Львів, ТБ. Скасувати утилізаційний збір на автомобілі закликають обласні обранці своїх колег із парламенту. Депутати кажуть, єдиний наслідок запровадження скандального закону – це подорожчання автівок. Обласні депутати кажуть, приймаючи звернення до Верховної Ради, хочуть насамперед захистити пересічних користувачів автотранспорту. Адже як нові, так і вживані машини через запровадження утилізаційного збору суттєво подорожчали. Натомість зростання надходжень до бюджету, на що розраховували урядовці, не буде. Ми вважаємо, що це навпаки зменшення надходження в бюджет, оскільки з збільшенням ціною вартості автотранспортних засобів зменшиться їхня продажа і відповідно зменшиться і плата податків. Ми на боці споживача, який буде виплачувати додаткову суму під час утилізації транспортних засобів, а швидше всього під час купівлі нового транспортного засобу. При тому ця сума значна, від 4 тисяч до 60 тисяч, в залежності, зокрема, від об'єму двигуна. Львів без води. Три дні у центрі міста підключатимуть нові мережі. Відтак у районах проспекту Свободи та Городоцької мешканці залишаться без водопостачання. Водоканалівці під'єднуватимуть нові труби, які проклали минулоріч на проспекті Свободи, та об'єднають їх із тими, що замінили тепер на початку Городоцької. Людям радять зробити запас води та запевняють, що відновлять постачання води у центральну частину міста уже новою системою до п'ятниці. Це технічно наразі є доволі складна робота, тому що в багатьох місцях будуть здійснюватися підключення. І саме технічна складність і призвела до того, що саме 3 доби ми не зможемо постачати воду в Галицький район.